Акумулятор, думав на нього. Думав, може вода залилась чи окислився. На форумах люди часто пишуть, що може він окислиться, неправильно робить, я його зняв. От ці контакти, що не прикриті, теж зроблено так, що тут контакти не прикриті. Тобто, все видно, є окислення з внутрішньої сторони, оце отсюди, де штекер. Тут все ідеально, все чітко. Ніякої проблеми немає. Спочатку думав на редуктор, розібрав його, з ним все в порядку. Емулятор теж нормальний. Тобто, скоріше всього, проблема в проводці. Треба дивитися проводку до ЕБУ, до форсунок, все остальне. Тому що це все, по-моєму, ціле. Їздив на СТО, сказали поміняти редуктор. Я подивився, він повністю робочий, повністю весь ісправний. Так само і цей блок. Отакі мастера на СТО, так їздить просто. Ну.